Вітаю, ми з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. Сьогодні 51-ша доба героїчного протистояння українців російським окупантам. Ми вистоїмо та обов'язково переможемо, бо ніколи не вмре ні наша слава, ні наша воля. Далі про головні події на цю годину. Ситуація в Дніпропетровській області стабільна, хоча сигнали повітряної тривоги лунають з опівночі. Життя у громадах йде своїм ходом, кажуть у штабі оборони області. Підприємства критичної інфраструктури працюють, в мешканців є вода, газ та електрика. Зміцнювати економіку регіону та країни продовжує також бізнес. В аптеках є потрібні людям ліки, у магазинах – продукти. У громадах, що межують із зоною бойових дій, іноді буває гучно, проте наші кордони під контролем ЗСУ та сил тероборони. Кажуть у військових адміністраціях. Ніч в Криворізькому районі пройшла спокійно. Все під контролем Збройних сил України. Деякі невеликі позитивні моменти є. Так що працюємо. Перемога буде за нами. Віримо ЗСУ. У Зеленодольській громаді продовжують розміновувати територію. 14 квітня сапери працювали на 5 вулицях в селі Мала Костромка. Обстежували подвір'я та шукали вибухонебезпечні предмети. Про це повідомив Зеленодольський міський голова Дмитро Невеселий. Фахівці знешкодили 157 снарядів. Загалом протягом місяця ліквідували майже 300 снарядів та їхніх залишків. Зараз роботи тривають на інших вулицях громади. Нагадаємо, вона межує з Херсонщиною, де тривають бойові дії. Тож у деяких селах ще багато російських подарунків. Тому місцевих наполегливо закликають не чіпати і не наближатися до підозрілих предметів, а зразу викликати ДСНСників. Провели в останню путь. У селищі Обухівка, що на Дніпропетровщині, попрощалися із захисником України Дмитром Антоненком. Його серце зупинилося під час боїв за Луганщину. Своє життя він віддав за свободу та незалежність нашої країни. Вічна слава і пам'ять. Як прощалися з героєм-нацгвардійцем – далі в сюжеті. Обуховці провели в останню путь земляка Дмитра Антоненка. Для родини, близьких та побратимів захисника – гірка втрата. Проводжали всією громадою. Ті, хто знав Дмитра особисто, не стримують сліз. Кажуть, він був дуже хоробрим та мужнім, тому коли він записався добровольцем у Нацгвардію, не здивувалися. Дмитро пішов захищати свою країну з перших днів війни, хоча й не мав бойового досвіду. Йому відмовляв, він воєнкомат не брав його, але він все одно пішов захищати нашу батьківщину. Хто, як не я? І це наша земля, це моя родина, я повинен там бути, і це війна, а не АТО, і не внутрішній конфлікт, не громадянський конфлікт, це війна. І в нього був внук, верніше є внук, в нього є діти, і в першу чергу він пішов захищати саме їх, щоб отут от вони цього не відчули. Те, що відчувають зараз люди, пережили в тій же Шерпіні, Бучі, в Маріуполі. Дмитрові було 50. У нього залишились дружина, син з донькою та дворічний онук. Чоловік вів здоровий спосіб життя, любив подорожувати. Таку любов прищеплював і своїм дітям. Дмитро дуже відповідальний, серйозний. Він завжди любив подорожувати, любив нашу українську землю, цінував її. Любив ходити в походи, чому й навчав своїх дітей. Денис йшов по доріжці з батьком разом. І от оця проклятуща війна забрала його. Друзі згадують, Дмитро був відкритою людиною та надійним другом. Завжди допомагав і ніколи нікому ні в чому не відмовляв. Він постійно приймав участь, був на всіх наших таборах, заходах, які ми проводили, постійно допомагав нам. Дмитро був справжнім батьком, справжнім другом. Він виховував своїх дітей патріотичному такому русі. Герої не вмирають, але проводжати їх в останню путь дуже важко. Пам'ятаємо кожного захисника. Тих, хто поклав своє життя за свободу України. Тих, для кого волелюбність нашої нації понад усе. Вічна пам'ять героям. Вікторія Вахрушина, Open News, телеканал «Відкритий».
Захиснику вітчизни. Мер Дніпра вручив норвезькому волонтеру пам'ятну медаль. Борис Філатов наголосив, це перший випадок, коли найвищу муніципальну відзнаку отримує іноземець, але він того вартий. Ейнштейн Траной допомагає українським бійцям вже 8 років. У 2014 році чоловік опікувався пошуком необхідного для 3-го окремого танкового батальйону «Звіробій». Пізніше продовжив волонтерити, допомагаючи спілкам ветеранів АТО. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Траной разом з благодійною організацією «Norsk Ukraine Stot» організував доставку до Дніпра кількох великих гуманітарних вантажів. Там медикаменти, обладнання, засоби особистої гігієни для дітей та дорослих, а також понад 1000 шоломів, військове спорядження, генератори та декілька маневрових автівок. Вони допомагають не просто гуманітаркою, а, як кажуть, передають дуже хороші ніштяки вооруженным силам, нашим солдатам, какие говорить не буду, но это то, что очень полезно. Все это закупается за свои средства, за средства норвежцев, привозится к нам, и они буквально вчера доставили опять большую партию, целый микроавтобус различных всяких девайсов для вооруженных сил. И, конечно, за это мы очень благодарны. I'm deeply honored for to receive this medal. Для мене велика честь отримати цю медаль. Вже 8 років я підтримую Україну з 2014 року. Я вдруге зустрічаюся із мером і вдруге отримую нагороду. Я навіть не знаю, я не маю слів. Здорово бути тут, повернутися до Дніпра та підтримувати місто. Замість ексклюзивних сукон – спальники для військових. У Дніпрі працівники студії моди перепрофілювалися і зараз шиють спальні мішки для бійців Збройних сил України та територіальної оборони. Власниця ательє Світлана Сапунова каже, це рішення прийшло миттєво. Україна має якнайшвидше здолати російських окупантів і відновити мирне життя. Допомогти пришвидшити перемогу може кожен на своєму місці. Вона та її майстрині вміють шити. Звісно, спальники – невисока мода, але це те, що зараз конче потрібно нашим захисникам. Тож закупили тканину і взялися за голки та ножиці. Ательє Світлани Сапунової допомагає українським захисникам з перших днів російської агресії. Закупили водовідштовхуючу тканину, матеріал на підкладку, синтепон і почали строчити спальники для військових та тероборони. Власне, те студії моди розповідає, спершу дівчатам, які звикли кроїти та шити сукні, було нелегко. Спальники – річ об'ємна і важка. Проте вони швидко призвичаїлися і робота закипіла. Серед майстринь і переселенка з Харкова Світлана Лубеннікова. Жінка все життя працювала у шведському цеху. Вона технолог, конструктор і швачка. У нас такі от заготовки. От у нас ця подушечка. Вона буде стягуватися на шнурок, це буде як капюшон. От це напирається на синтепон, на товстий синтепон. Модель та дизайн спальників в ательє розробили самі. Шиють два розміри – L та M у двох варіантах – осінній і зимовий. Крім того, це спальник-трансформер. Він розкладається у ковдру. Свій внесок у виробництво потрібних нашим захисникам речей робить і переселенка з Маріуполя Наталія Деміш. Там жінка працювала головним бухгалтером металургійного підприємства, а у Дніпрі стала швачкою. Каже, шиття – лише її хобі, тому поки їй довірили просту роботу. Це моя перша робота. Учусь робити. Мішочок для спального мешка, упаковочный мешочек. Ну, меня здесь сильно не судят. Стараюсь делать все обережно и аккуратно. Вот первый мешочек я, наверное, часа два делала. Хотілося все ровненько бути, щоб чітко, красиво було. А поки жінки кроять та шиють спальники і мішечки для їхньої упаковки, Дмитро Єрмаков готує фурнітуру. Він теж із Маріуполя. До війни працював у порту. Обматую так нитки. Парюємо трошки і вдягаємо. Це вже є заготовочка на мішочок, який паковується весь мішок. На кожен спальник у студії витрачають по кілька годин. Наразі виготовили вже майже 250 мішків трансформерів. Їх шиють 9 співробітників, 3 – переселенці. Світлана Сапунова каже, ці люди втратили все, що мали, тому радіє з того, що може їм допомогти. У них нема зовсім нічого, але за щось треба жити. В магазині треба купити хліба. От, тому ми беремо цих дівчат. І так, у нас немає зараз тієї заплатні, як була до воєнного часу, але мінімальну заробітну плату кожної жінок може отримати, зробивши якусь роботу.
ЗСУ та теробороні спальники-трансформери продають за собівартістю. У залежності від розміру сезону він коштує від 1300 до 1700 гривень. Власниця ательє каже, нині мають замовлення щонайменше на 2 тижні. Зауважимо, виробництво спальників беззалишкове. З обрізків тканини волонтери плетуть маскувальні сітки, а з синтепону роблять подушки для лікарень та гуманітарних центрів. Остатки синтепона, от це все, що залишаються кусочки після розкрою, після крою, у нас уходять от сюди, от на подушки. В мирне время це не нельзя образовать. А во время войны это вообще, ну, как бы преступление. Это отдали людям, людям оно послужит. Люди вспомнят нас не злым, добрым, тихим словом. И кому-то будет радость, кому-то будет удовольствие и польза. Самое важное, что будет людям польза. Ну и нам приятно. Алена Вітрова, Максим Мощеряков, Open News, телеканал «Відкритий». Не сидять, згорнувши руки. З перших днів війни найактивніші дніпровські автори бюджету участі підтримують порядок та безпеку на своїх житлових масивах та в мікрорайонах. Все заради того, щоб бути корисними країні в тилу. Зокрема, на житловмасиві «Сокіл» мешканці облаштували укриття на випадок повітряної тривоги. Спільними зусиллями обладнали 8 схованок. Всередині є дитяча кімната, телевізор та навіть невеличка кухня. Також встановили там буржуйки та зробили запаси води. До слова, піклуються місцеві не лише про себе. На масиві створили також волонтерський штаб, де збирають гуманітарну допомогу для переселенців, які оселилися на житломасиві «Сокіл». Помощь переселенцам, помощь беженцам, люди, которые приезжают к нам на массив и располагаются в квартирах, им необходимо там вещи первой необходимости, это одежда, обувь, постель, может быть какая-то посуда, также это сухпайки, и у нас есть еда, которую мы раздаем для соціальних груп населення, для лежачих больних ми розносимо по домам. Тут є дуже багато мешканців, які до цього дуже активно приймали участь у бюджеті участі. Вони з року в рік подавали нові проекти, думали над новими ідеями, але зараз над новими ідеями не думають у бюджеті участі, але вони згуртувалися та реалізовують проекти з посилення безпеки на житловому масиві. Саме та активна громада, яка до цього активно подавала проекти, зараз реалізовує проекти для мешканців району. Це облаштування укриттів, це облаштування збору допомоги. Як ти? Так називається чат-бот, який створили на Дніпропетровщині для допомоги переселенцям. Його розробники – дніпровські підприємці. Вони зібрали в ньому найнеобхіднішу інформацію – від пошука житла та меддопомоги до замовлення безкоштовного таксі. У Дніпрі та області знайшли прихисток тисячі людей. Для них працюють гарячі лінії, проте вони перевантажені. І волонтерам не по силах обробити всі запити, наголошують у координаційному штабі волонтерів. Тож чат-бот значно спростив їм роботу. За декілька днів там зареєструвалося більш ніж 1000 людей. Ще 25 тисяч звернулися до боту із різними запитами. Ребята підготовили можливість для інших городов, для інших регіонів використання цього чат-бота. Тобто в Запорожжі, в Харкові, в інших городах, де є вынуждені переселенці внутрішні, ви зможете дати нам інформацію, і ми для вас зробимо чат-бот, яким ви зможете користуватися, допоможе вашим волонтерам і вашим переселенцям. Окупанти перетворили їхні міста на ад, люди з-під обстрілів тікали з рідних домівок і сьогодні знайшли порятунок у Дніпрі. Тепер намагаються жити далі та працювати. Понад 20 переселенців знайшли роботу у комунальному підприємстві «Дніпровський електротранспорт». Як їм на новому місці та чи відволікає робоча атмосфера від тривожних думок – далі в сюжеті. Уїхати було как бы, практично невозможно, тому що коридорів не давали. Никаких. Мы шли там пешком много километров, у нас есть поселок Ялта, мы там заночевали в пансионате, люди пустили, потом на следующий день мы пошли по трассе на Запорожье, тоже машины ехали, шли долго, но потом нас подобрали. Своєю історією ділиться пані Тетяна. Вона тікала від ворожих куль з окупованого Маріуполя, а зараз намагається відновити своє життя тут, у Дніпрі. Відтак, першим кроком до нового майбутнього стала робота у комунальному підприємстві «Дніпровський електротранспорт», бо вже мала досвід у транспортній сфері. Працевлаштуватися прийшла разом з подругою. Ми прийшли в депо, одразу звернулися в відділ кадрів, нас відвели к начальнице Людмиле Васильевне. Пришли, сказали, вот так и так, приехали из Мариуполя, нет ни денег, нет ни жилья, ничего нет. Она прямо отнеслась к нам так, прямо вот, не знаю,
прям как родным детям, девочки. Вот чем сможем, тем поможем. Вот нам надо кондуктора. А от пан Владислав евакуювався до Дніпра із Харкова. Багато років чоловік працював водієм трамваю у рідному місті. Також аналогічну роботу пощастило знайти і у Дніпрі. Трамвай – це моя життя. Я з дитинства любив, я люблю свою роботу, тому інших варіантів просто навіть не розглядав. На підприємстві «Дніпровський електротранспорт» кажуть, кожен десятий їхній водій пішов на фронт захищати рідну землю. Є й інші вакансії. Відтак, роботу на підприємстві знайшли вже за 20 переселенців. Це 4 водителя трамваю і тролейбуса, 4 слесаря і електрика, а також 16 кондукторів. Це люди з городів Київ, Чернігів, Маріуполь, Бахмач. Тобто ті міста, в яких підприємства електротранспорту не можуть виконувати свої обов'язки. Для тех, кто для кондукторов и водителей мы предоставляем, временно предоставляем койко-место. У Дніпровському електротранспорті не лише дають роботу переселенцям, а й продовжують навчати водіїв трамваїв та тролейбусів. Лише у квітні посвідчення отримали 27 людей. Долучитися до навчання та дізнатися про працевлаштування до ДПО можна за телефонами, які ви бачите на екрані. Дар'я Пшенична, Open News, телеканал відкритий. А ми продовжуємо тему працевлаштування переселенців у Дніпрі. Про те, як людям, що втекли від війни, знайти роботу, які вакансії користуються попитом і скільки вже людей взялися за справу. Про це поговоримо з начальницею інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міськради Тетяною Янушкевич. Вітаю вас, Тетяно. Вітаю. Тож розкажіть нашим глядачам, скільки за цей час переселенців подали заявки на пошук роботу, хто вони та звідки і яка, власне, вікова категорія? Справа вся в тому, що особливо до інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради надійшло близько 600 заповнених анкет щодо працевлаштування. По-друге, з врахуванням того, що потрібно було прискорити зустріч потенційного працівника і роботодавця, був створений інспекцією з питань праці та зайнятості населення телеграм-канал. На теперішній час в цьому телеграм-каналі зареєстровано близько 6400 осіб, які знаходяться в активному пошуку роботи. Приблизно на теперішній час з урахуванням тих осіб, які потрапили у цих всіх шляхах, про які мова вела, десь близько 3-4 тисяч осіб зверталися для того, щоб отримати роботу. Переважно це жінки, оскільки відносно чоловіків є питання щодо постановки на військовий облік, по-друге, в них є якась зайнятість, а переселенці, які звертаються найчастіше, це жінки. Якщо в процентовому відношенні, в відсотковому відношенні казати, то десь проценти в 30 на 70. Які вакансії користуються попитом, а які не є затребуваними? Десь процентів до 70% це особи, які шукають тимчасову роботу. Що до цього відноситься? Або це рознесення відповідної рекламної продукції. Перше. По-друге, пакувальники, розвантажувачі і також особи, які фасують відповідний товар. Більш всього вакансії, які пропонують роботодавці, вони стосуються робочих спеціальностей. Навіть якщо відкрити цей телеграм-канал, все, що пов'язане з електрикою, якщо так можна сказати, дуже багато вакансій. По-друге, все, що стосується зварювальників, електрогазозварювальників, таке інше. Також багато пропозицій цих вакансій, саме робітничих таких. Що шукають люди? Безпосередньо ті, які втратили роботу. Роботу адміністратора, вони шукають роботу, роботу продавця. Це також те, що люди хочуть знайти. Як ви співпрацюєте з переселенцями, які шукають роботу? Співпрацюємо наступним чином. На сторінці Фейсбуці інспекції з питань праці та зайнятості населення розміщені анкети для переселенців та осіб, які шукають роботу. Вони заповнюють і ми надсилаємо це до бази даних безпосередньо роботодавцям, які співпрацюють з інспекцією питань праці. І вони вже визначають, хто з тих осіб, які подав анкету, підходить їм найбільше, а в послідовому залучають до співбесіди та визначаються щодо умов праці. Під час війни залишилося без роботи і деякі дніпряни. Як альтернативу заробітку місто пропонує громадські роботи? Розкажіть, будь ласка, про них, що це таке і які саме роботи? Дійсно,
наше місто за рахунок місцевого бюджету 100% фінансує, тобто оплачує здійснення і виконання цих громадських робіт особами, які знаходяться на обліку у центрі зайнятості, а також мають статус безробітного. Це найпростіше – прибирання в парки, це копіювання документів, це робота кур'єром, рознесення відповідної інформації у базах даних. Найпростіше. Виконуючи ці громадські роботи, людина отримує, по-перше, пособлення по безробітці, і, по-друге, вона отримує в розмірі мінімальної заробітної плати, якщо вона працювала місяць, виконуючи ці громадські роботи. Нагадайте, будь ласка, нашим глядачам, куди звертатися людині, яка шукає роботу, і, власне, з ким комунікувати? По-перше, я пропоную звертатися до нашої сторінки Facebook, на якій розміщені анкети, заповнювати більш подробно про свій досвід, про свою освіту, відповідні відомості вносити. По-друге, є телеграм-канал, створений інспекцією з питань праці та зайнятості населення, який називається «Зайнятість Дніпро». І там щодня ми викладуємо вакансії. Зразу хочу сказати про те, що ці вакансії майже відразу розбираються. Дякую вам за інформацію та що завітали до студії «Відкритого». Я нагадую, гостею у студії «Новини на Відкритому» була начальниця інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міськради Тетяна Янушкевич. Говорили про вимушених переселенців у Дніпрі та їхнє працевлаштування. Допомога українським біженцям в Польщі. Депутати Сейму внесли зміни до закону і полегшили життя українцям, які втекли від російської агресії. Зокрема, Україні спростили процедуру отримання податкового номера дітьми та людьми з інвалідністю. Відкоригували умови отримання тимчасового допуску до роботи в медичній сфері. Крім того, тепер громадяни України, які живуть у Польщі, зможуть надавати психологічну допомогу своїм співвітчизникам, які не володіють польською. А ще з 15 квітня безкоштовним проїздом у польському громадському транспорті користуватимуться лише ті біженці, які прибули до Польщі після 24 лютого. Для цього контролеру треба показати документ, що засвідчує українське громадянство, та підтвердити прибуття не раніше 24.02. Такі правила до кінця травня. Відтепер можна. НБУ дозволив банкам продавати іноземну валюту населенню. Про це повідомили в регулятора. Проте є кілька умов. Фінансові установи, що здійснюватимуть операції, можуть відхилятися від офіційного курсу Нацбанку не більш ніж на 10%. Водночас і купувати долари або євро у людей банки не можуть дешевше позначки, встановленої НБУ. Нагадаємо, зараз долар коштує 29 гривень 25 копійок, євро – майже 32 гривні. Відсканувати культурні пам'ятки, аби вберегти їх від війни. ЮНЕСКО запустила проєкт під назвою «Backup Ukraine». Таким чином в організації хочуть створити віртуальну версію української культури. Аби долучитися до ініціативи, спочатку необхідно подати заявку на волонтерство. Після цього встановити застосунок Polycam, через який і можна буде сканувати статуї та історичні будівлі. Російський корабель таки пішов туди, куди його посилали українці. Після того, як у Міноборони Росії офіційно підтвердили, що крейсер «Москва» затонув, наша мережа вибухнула мемами. Українці радіють, що «Москва» згоріла, хоч і не та, що з Червоної площі. Та будемо працювати над точністю формулювання бажань. Потролили росіян із їхньою свастикою. Якщо в окупантів операція «Z», то в українців «Ctrl-Z». Ще в соцмережах жартують, що корабель просто підвищили до субмарини. Непоганий вийшов морський бій. Хильну чарочку за мир. У Швейцарії почали випускати горілку «Водка Зеленський». Весь прибуток компанії-виробника йде українським гуманітарним організаціям на допомогу громадянам, які постраждали через російську агресію. Плюс на рахунок волонтерів переводять 10 євро, 10 швейцарських франків чи 5 британських фунтів за кожну продану пляшку міцної. Таким чином швейцарці вирішили підтримати Україну та виступають із гаслом «Випий за мир». Зараз горілку вже продають у Швейцарії, Великобританії та країнах ЄС. У горі та радості. На Дніпропетровщині одружилася пара рятувальників. Він – начальник караулу, а вона – диспетчерка 44-ї державної пожежно-рятувальної частини. Разом молодята вже 7 років, однак лише зараз, попри війну та всі труднощі, вирішили поєднати свої закохані серця. На знак вашої згоди, всі чоловіці, так? Прошу проставити підписи у державному акті. Це
український хатіко знайшов нового господаря. Пес Макарова на прізвисько Рені, що став відомий у соцмережі через те, що більше місяця сидів на порозі свого будинку і чекав господарів. Нарешті не на самоті. Його прихистила Надія. Жінка розчулилась відданістю собаки і поїхала до Макарова його шукати. Коли вони зустрілись, то Надія не могла стримати сліз. Ірені підійшов до неї та почав лащитись. Так і почалась їхня дружба. А ще один песик, врятований з Маріуполя, знайшов свою домівку в оселі нашого міністра закордонних справ. Дмитро Кулеба назвав собачку символічно «Марік». А у своїх соцмережах написав, що тепер у двох його псів з'явиться новий друг. Донбаський грізлі. У 98-му батальйоні Дніпровської тероборони поповнення. Охороняти базу дислокації військових тепер буде ось такий пухнастик на прізвисько Контрас. Знайшли цуценятко в одному із зруйнованих будинків на Донеччині, коли розвідували позиції. Песик почув військових та вибіг їм назустріч. Прихистив цуцика військовослужбовець Ігор. Чоловік зізнається, він більше любить котів, але не зміг стояти перед чотирилапим рейнджером. Нині двомісячного Контраса чекають щеплення та знайомство з новою сім'єю. Після – служба в теробороні. Головне завдання новобранця – захист території та розрада бійців. Після перемоги новий хазяїн забере собача додому. А поки малюк вже відпрацьовує техніку нападу на окупантів. Контррозвідка. Контрас. Так, контррозвідка довге, а так контрас. Тому що москалів, я думаю, буде чуть здалеку. Буде здавати їх, так? Я був завжди проти того, щоб тримати собак в квартирі. Думав, потім обзаведемося частним домом і тоді заведемо собак. Ну, війна, як завжди, внесла корективи в плани. От тепер буде вдома ще й собака. Ще одна позитивна новина на сам кінець. Від сьогодні поновив свою роботу Дніпровський планетарій. Поринути у двогодинну космічну пригоду дніпряни можуть щоп'ятниці, а також у суботу та неділю. Деталі на сайті планетарію. А на цьому у мене все. Бережіть себе та рідних. Мирного нам неба. Все буде Україна.